Щонайменше мільйон осіб залишилися без роботи через пандемію коронавірусу, і йдеться лише про євросоюз. Як повідомили у Європейській конфедерації профспілок, загальна кількість може бути вдвічі більша, якщо рахувати самозайнятих, які втратили можливість працювати, і тих, хто поки не реєструється на біржі з огляду на постійне продовження карантинних заходів, чимало компаній ще довго не повертатимуться на ринок а на компенсації втрат можуть знадобитися від 200 до 400 мільярдів доларів. Мій бізнес напряму пов'язаний з Італією. Фактично, штаб-квартира нашої компанії там розташована, як і всі постачальники. Зараз у Ліоні, де я сама живу. Співробітники підтримують мінімальну активність здебільшого з дому. Чимало людей погоджуються з обмеженнями, запровадженими через карантин, але водночас побоюються за відсутності роботи, грошей на перехідний період забракне. Я би хотів, щоб уряд оплачував наші рахунки за електрику, воду і інші комунальні послуги. Та в Іспанії електроенергія та вода належать приватним компаніям, якими держава не керує, тому сплачувати доведеться лише нам. У профспілках наголошують, ті, хто змушений працювати у період епідемії, ризикують власним життям і здоров'ям. За нинішньої ситуації виникла нова категорія працівників, так звані передовики кризової лінії. Я маю на увазі лікарів, медсестер і навіть прибиральників, які підтримують чистоту в лікарнях. А ще касири супермаркетів і продовольчих крамниць, співробітники муніципальних служб і аптечні провізори, а ще водій громадського транспорту. Серед них чимало жінок. Фактично, наші життя і здоров'я залежать. Від людей, зайнятих низькооплачуваною роботою, на тлі кризи, яку викликала пандемія коронавірусу COVID-19, десятки мільйонів людей можуть чи вже опинилися без роботи. Як підрахували у міжнародній організації праці, показник може сягнути щонайменше 24, а то й 36 мільйонів осіб.